Не наче сипом чумаків восени верству проходять, так і мене минають годи, я й байдуже. Книжечки мережею та начиняю такі віршами. Розважаю дурною голову свою та кайдани собі кую, як ті добродії дознають. Та вже ж нехай хоч розіпнуть, а я без вірші не улежу. Уже 2 роки промережав, і 3-й. В добрий час почну.